Доброго мирного дня вам. Що там, боси? Як не одна ху, так друга. Закрив вчора той квест, забрав ті нагороди, але то жесть. То просто жесть. Сьогодні згадалася та подія, яку ми грали там, де багато поєдинків. Щось давно її не було. Згадалася та гедота, те знущання, як з тими поєдинками було, так само вчора з незвичайними з тими. Це абсолютне знущання. Я майже добу тягав ті незвичайні. Хай їм греться. В самій події достав сюди. Далі нереально було з їхніми рекордами. Дуель навіть другий раз і не пробував закривати, залишився вже. Без дуелей. Як завжди, нам вставляють самі непрокачані приманки. Як завжди. Це з босами ми можемо потрохи накопити посилювачів. З босами, не з босами. Лихоманку посилювачів ставили. Добре. Хоча б трішки щось відіб'ється в цій події. Так, ну що, самі боси, а то що таке? Полум'яне серце. А як тільки звучить? Полум'яне серце. Серце, сонце. Вже була в нас колись така рибина. Підсовують нам одне те ж саме. Не знаю, як по босам. Ну що, будемо пачками грати або не пачками грати. Минулий раз пачками грав, щось воно мені не сподобалося. Новий боса до сих пір не змінили. Так і лишилось. Радите мені грати цих босів. Буду вашим порадам наслідувати. Кажете, ці вилови нам повертаються за саму подію. Новий бос. А назва де новий бос? Надіюся, ми цей раз так само дістанемо. Минулий раз ми побили всі рекорди, 20 плюс пакетів. У нас ще такого не було, щоб скільки багато пакетів ми відкривали. Знову ж таки, всім дякую, в кого є можливість закрити тих бусів. І щоб весь клан, всі гравці отримали ліцензію. Всім дякую, хто має таку можливість. Що в нас там брати? Міфічно, епічно.
Особисто в мене нічого немає. Ні міфічної, ні епічної. А ні, міфічна є. Міфічна є. Це, підозрюю, у нас в цю п'ятницю буде нова міфічна. Буде нова міфічна. Навіть не знаю, що тоді обирати. Так, не буду нічого поки що казати, а то набалакаю наперед. Нагадую всім гравцям мого клану, 10-й КП, ми нікуди не поспішаємо. Не забувайте про це, нехай 10-й КП йде сам по собі. Не потрібно 10-й КП форсувати. Відпочивайте, набирайтеся сил на 11-й КП. Так як ще є причина, не всі встигають на той 10-й КП навіть втрапити. Тому не потрібно форсувати. Вперше, мабуть, запишу босів, вилов босів самих. Такого ніколи не записую. Гадаю, це займає дуже багато часу і не дуже цікаво. Але для історії один раз потрібно записати. Серця це нам в квест дають. А квест, як завжди, з босами. Зловити гарячка? Зрозуміло. А чому зараховує 55, якщо в мене всього 45? Непогано так насипають перлин. Остання нагорода така собі. А що це вони завдання відкриті всі зробили? Такого ніколи не було. Завжди боси таку гедоту. Абсолютно гедоту в квесті було. А зараз, скоріше за все, вони тільки босів або героїв, як воно там в них називається, зробили за вилов. Восьмий рівень. 8-й рівень. Геть з глузду з'їхали. Так, зловити. На то скоро й виклики закінчаться. Які там рекорди стоять? В зірках або в розміру приманок? Потроху приманки. Ще й потрібна приманка прокачалася.
Звичайно, поки що не буду качати. Якщо не буде вимагати, не буду і качати. З 9-ю приманкою вже можна рідкісно якось змагатися. Вже можна якось. А цю мені дадуть одну? Або не дадуть? Повинен дотягтися. Нам ще й загадкову дають у босах. Медальки немає. Рекорди. А тут зірки. Помітив, коли зірки, то більш-менш можна зірки закрити. А коли рекорди в цифрах, то нереально закрити. 3 виклика потрібно. Багато. Багато. Зробив будку, хоча б якусь міфічну. Хоча б щоб щось було. Без вудок взагалі кепські справи. Нерідна вудка, то жах. Дерево не знаю, що прокачувати, що не прокачувати. Так, ліцензія. Вона не потрібна на сьогодні. Залишити на п'ятницю. Так, на чому я зупинився? На босах. Наловити вже цих босів. 100. Щось не дуже так вигідно. Не дуже так вигідно. Невже пачками вигідніше? Знову новий бос. Скільки там? То мені вже більше нічого й не потрібно ловити, по суті. Я вже забрав цю. А де минулі боси? Щось я не можу зрозуміти. Я за минулі ще не забирав. А чому минулих немає босів? Вони ж по черзі повинні йти. А чому в мене Амстердам минула? А де ділася ця Свальбард, як вони кажуть? Нічого не розумію. Де минулі наші боси ділися? Де минулі боси? Чому немає минулих босів на цій локації? Нічого не розумію. Де минулі боси ділися з цієї локації? Якась маячня. Не було такого в квесті з босами. Це вони зробили. Мабуть, бачать, боси взагалі не рухаються абсолютно. Цих босів ніхто не грає. І вони вирішили якось
урізноманітнити, щоб хоча б щось в босах було. Моя така думка, а там хз. Я в босах скільки багато ніколи не забирав, ще й вилови дають. Ті вилови взагалі на ціну золота реального. Жетони. Мені жетони ті потрібні як. Ще й так багато всього дають. За всі боси скільки нагород не отримував, як за ці одні боси. Немає 100%. 100% немає. Поки не буду цього робити. 43. Там вже якісь монстри з золотими медальками б'ють всі рекорди. Хоча б дотягти до міфічної. Тринадцять зірок. 13 зірок реально виконати. А все-таки де минулі боси ділися? Напишіть хтось. А то я не розумію, де ділися минулі боси. У мене були вони ще не до кінця використані. Вони зникли. Де вони зникли? Мені здалося, я почав грати з якимсь героєм, який постійно пише якусь нісенітницю, а ні, це реальний гравець. Це ти показав, який ти достобіса офігенний гравець в цю гедоту? Чи що? Що ти цим хотів сказати? Те, що без посилювачів, то це сильно. Але твоя смс-ка така собі. Або то клікер взагалі так налаштований. Клікер на боса? Не знаю.
Зустрічаються такі абсолютно незрозумілі суперники, як в поєдинках, так і у викликах. Такі дивні. Клани такі дивні зустрічаються. Абсолютно не граючі клани. І там якийсь один граючий гравець. На весь клан, той, який виграє виклики, той, який виграє поєдинки. Якась така незрозуміла абсолютно ситуація в грі відбувається. І не можна ніяк прорахувати, що то бот. Суперзаряд, незвичайно. І не 13 зірок, шкода. А на новій локації 4-та приманка епічна. Здається, вже ловив 13 зірок. У мене 44 рекорд. Ого. Я і не знав, що в мене такий рекорд. Хоча б є лихоманка посилювачів, вона вже хоча б щось додає, повертає, затрати якісь повертає. Монстри. Монстри. Хоча з цією рідкісною мені також можна потягатися. Буде спробувати взяти виклики. Доброго дня ще раз всім. Доброго мирного дня. Епічно мені не виграти, також одвічний мій суперник, постійно з ним тягаюся, одвічний суперник. Не буду намагатися, 4-й рівень приманки, то нереально якісь там рекорди робити. Так, що у нас там далі? Битви. Піти подивитися в битви. Не було в нас ще такого квесту. Не було. Котяча акула незвичайна. Ліцензія така 6+, 6,1. Дебела така ліцензія. Радують сьогодні нагороди в квесті, радують.
особливо вилови. Якось так. І квест сам по собі закривається якось дуже сильно, швидко. Але ж все одно не дадуть закрити квест 100%. То так, оманливо. $50 на 4-ту приманку. То дуже так. Так, а тут що? Нова. Відносно наша нова рідкісна. На вихідних була нова. Якось вона в мене так швидко прокачалася. 7-й рівень уже. Тягатися, не тягатися. Віддати поєдинок. Елітні щось так залітають. Або з суперником це пов'язано. Або з часом зараз. Елітні так відносно. А як нам вчора ті елітні незвичайні прикрутили? Не знаю, як у вас, в мене вони взагалі не заходили. Хоча ловив на один сонар незвичайні ті. Але все одно не заходили. Так, 1 хвилина, то епічний. Епічні не перетягти. Що там ще зловити? Скат 5-го рівня. Нехай буде вам скат 5-го рівня. Це вони цими рівнями не дадуть нам квест закрити. 8-й рівень епічної. Тож жесть. Скат уже 6-й вимагають. 7-й рівень. Дев'ятий рівень. То жах. То жах. Так, а якщо я підвищу рідкісно, де воно там? І спробую хоча б цією виклики виграти. Щось дерево не додає нічого. Дерево прокачалося, а рекордів немає. А без дерева 44 було. Хоча потрібно дивитися в першу чергу по події. До чого реально дотягтися. Далі вище своєї голови вже не стрибати.
Елітна. Елітна рідкісна. Це відразу відчувається після вчорашнього, скоріше за все. Коли звик, що взагалі не йдуть ні елітні, ні звичайні. А тут сьогодні вони так падають. Наскільки відразу відпустили налаштування, елітні почали ловитися так непогано. Так, що мені там тягати? «60 сонар». Перлини так не хотілося витрачати. Так вудки погано накручуються. Дуже погано. Рекорд. Хоча рекорди у виклику такі дріб'язкові, там завжди такі рекорди. 86, 87, 90 інколи проскакує. Щось на мене не схоже зовсім. Зовсім не схоже. А що та міфічна ніяк не ловиться? Або я її вже закрив. Десь там міфічна, незвичайна. Ніяк не закриється. Знову виставляєте. Знову розводите гравців. Скільки я вам кажу, не виставляйте приманки з подорожі. Вікторія, я тебе вже за це понижував навіть. Воно немає цієї приманки ні в кого. Я вам казав, якщо хочете цю сильну приманку, то запитайте. Хтось може дати вам цю приманку, або не може дати цю приманку. А ви так на халяву її просите, цю приманку. Невже ти, Вікторія, забув за це? І пакет великий приманок дають. Не великий, але приманки дають. Ну, буде такий початок.